Знайомтеся, це українка Елізест. Привіт всім! Я новоспечений мігрант. Тепер я живу в Австралії. В Австралію Елізест із сім'єю переїхала всього 2 тижні тому і потрапила на найцікавіше – різдвяні свята. Сьогодні дівчина розкаже нам, чому в Австралії неможливо купити різдвяний подарунок, скільки коштує накрити святковий стіл та яка на смак кенгурятина. В далеку Австралію, а це майже 15 тисяч кілометрів, Елізест переїхала, щоб назавжди забути, що таке холод. Від холоду дівчина справді втекла, а от від зимових свят – ні. Різдво в Австралії – найголовніше свято. Готуються до нього за місяць, купують подарунки, складають святкове меню, прикрашають будинки. У них мало спонтанних покупок, у них мало спонтанних дій. У них все зарані заплановано, зарезервовано, все по плану. По графіку. Ви зрозуміли, подарунки друзям, рідним і сусідам на Різдво австралійці купують ледь не з осені. А Елізест вирішила зробити це в останній вечір. І пожалкувала, купити подарунок в останній день перед святом, як це роблять в Україні, тут просто нереально. Я хожу кругами, поки ще не знайшла ні одного працюючого магазину. Все закрите. Посмотрите, все закрите. Этот магазин был последней моей надеждой. Мне сказали, что он работает после 6. И на сайте было написано, что он сегодня работает до 11. А по факту тут закрыто. Я поеду в центр. Конечно, буду платить втридорога, но я должна купить подарки. Навряд чи відкриті магазини чекають, поки хтось зайде туди у святвечір. Але спробувати варто. І в центрі міста також магазини всі закриті. Закрито. А завтра все не просто рано закриється, а взагалі не відкриється. Різдво – святий день. На Різдво в Австралії ніхто не працює. Що ж, доведеться виправдовуватись тим, що в Україні подарунки тільки так і купують. В останній момент. Хто ж знав, що у вас тут інакше? Здається, Австралія – це десь на краю світу, і там все навпаки. Але ні. Дивіться, тут і олені, і Санта-Клаус, і віночки з дзвониками на дверях, і навіть ялинка. Звісно, штучна. У краєвиди з пальмами весь цей різдвяний декор вписується доволі специфічно. Але людям теж хочеться зимової казки. Тож атмосфера від української не дуже відрізняється. А от стіл тут накривають трохи інакше. Стейк із кенгуру стоїть $18. Вам не почулося. Стейк із кенгуру. Цих тварин тут їдять. Але спокійно. Далеко не всі і зовсім не часто. Кенгуру – це символ Австралії. На вербі кенгуру, везде кенгуру. Тому, насправді, мало хто є кенгуру. Хоча це екологічно чисте, нежирне м'ясо. Але морально, чисто морально, дуже складно це зробити. Основна страва на Різдво – барбекю. Тут вже хто що любить. Стейки з свинини, яловичини, курки, риби чи морепродуктів. Та обов'язково овочевий салат. Тож затоваритися для святкового столу в Австралії обійдеться. Замаринована ножка індюка в празднику стоїть $5 за кілограм. Кілограм свіжих крабів стоїть $26. Куріне філе стоїть $19 за кілограм. Свиной стейк весом 400 грам стоїть $6.40. На десерт тоже предпочтение разнообразных. Сейчас мы готовим домашнее мороженое. Оно достали его из морозильника, положили в сверху горячую тряпочку, ждем, когда оттает, чтобы достать его из формы. Потом его покроем шоколадом, кокосовой стружкой и украсим черешней. Різдво в Австралії, хоч вона й на іншому кінці планети, святкують, як і в усьому світі. Тепло, затишно і по-домашньому. Збираються усією сім'єю, грають в ігри, дарують подарунки, слухають музику, багато сміються і вірять в диво.